крупна риба в найспекотніші літні дні тримається на глибині. Отримати гарний вилов допоможе донна, а саме фідерна ловля. Олександр Лощенов, 58 років. З них 30 займається риболовлею. Як вибрати фідерне вудилище? Тут ми маємо класичну фідерну вудку довжиною 3,60 до 90 грам. Це досить для того, щоб ловити рибу в водоймі з слабкою течією або зі стоячою водою. Коли не потрібно використовувати великі кормушки, важкі, та відстань від рибака до точки лову невелика, використовуються легкі і надлегкі варіанти фідерної оснастки – це пікер. Чим відрізняються вершинки вудки? По згинанню вершинки ми відслідковуємо саме покльовку. Червона трошки сильніша, зелена трошки м'якша. І коли нема течії, то можна використовувати зелену. Якою має бути катушка? Використовувати можна любі катушки. Сам момент закиду приманки – найбільша нагрузка на шнур. Продіваємо через провідні кільця шнур. Все, що нам залишилося – це прикріпити оснастку. Поради щодо її монтажу ми давали у минулому випуску рибалки. Якщо ми не плануємо змінювати нічого, то можна залишити так, як є. Якщо ж ми хочемо деколи змінювати вагу нашої оснастки, то ми використовуємо застібку з вертлюгом або без нього. Вертлюг потрібен, коли ви плануєте ловити на течії. У такому вигляді вже можна нам починати риболовлю.